Дорога з літа, бо тільки починають копати. Викопали, а вона не дешевшає. Картопля на Тернопільщині цьогоріч вродила не густом. Тому, прогнозують продавці, буде дорожчати. Вона ціни не міняє. Як було перше, так і зараз. Зараз бо картопля зараз в середньому 3-3,50 кілограм. Гарна велика картопля. Морква 4, барак 4-3,50. Ціни на овочі залежать від сезонності. Помідори на ринку в основному херсонські і тепличні – 6-8 гривень за кілограм. Огірки дорожчі – 10 гривень. Перець в середньому 7 гривень, крупніший – 15. Капуста – по 3 гривні. Дорожче, як торік, цибуля, хоча вродила добрий, як і чесник. Чесник є гарний того року, цибулька так само є. Цибуля – 4-5 гривень за кілограм. Чесник і 2,5, і 3,5, як який. Закуповуватись на зиму продавці центрального ринку Тернополя радять вже зараз, хоча покупці, схоже, іншої думки, бо їх між торговими рядами небагато.